Я його тут прочитав декілька разів. Ну, наскільки я читав його, то мені здалося, що вони враховані. У нас тут є розробник цього, ну, а комусь здалося, що не враховані. От, ну, це, як двоє спорять, це тут тільки право кожного взяти, прочитати і подивитися, враховані вони чи не враховані. От, тому мені здається, вони враховані. У нас тут присутній директор організації, який робив цей розрахунок, і безпосередньо представники, ну, ті, які робили цей розрахунок. А ви як вважаєте, врахували чи не врахували? Олена Грицак, безпосередньо розробник цього обладнання. Доброго дня. Значить, при оцінці впливу на атмосферне середовище, в першу чергу враховується фон даної місцевості, який замовляється в гідромедцентрі. І ми вважаємо, що діючі підприємства, які вже у вас працюють по декілька, а то й декілька десятків років, вже і так вплинули на фон. Тобто, якщо вони вже працюють, то фон враховує вплив цих об'єктів. Фон враховується в першу чергу. Додатково ми врахували ті об'єкти, які проєктуються або які будуються, тобто які ще не вплинули на фон даної місцевості. Тобто ми вважаємо, що ті об'єкти, які побудовані, ми вже врахували.